Плюс, плюс, зараз, секунду. И шо? Короб новый. Да, давай новый короб. Давай, давай, ще 10, уже 10. А ну, ще цього, да. А, с**ка, давай, б**ть. Есть, есть, оце гарно попав, оце гарно. Ще раз десятку, полтори ще раз десятку туда. Есть, есть. Бачу, бачу, хлопці, зараз секунду, секунду. Давай там ще один рухається, ще одного треба потушити. Ща, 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 секунду, перезаряжу. Смашненький. Нагрівся трохи. Пішли, смачненькі. Що, ну піхоту засікли? Так. Да. Швидше за все, що накрили. Бо... Плюс, плюс, прийняв. Есть перший спуск. Кирпич готовый. Потихоньку, потихоньку. Плюс, плюс.